Прифронтовий Артемівськ звикає до статусу військового містечка. Нині там на кожному кроці бійці сил АТО, що покинули Дебальцеве. Тамтешні жителі кажуть, військові аж ніяк не заважають, навпаки, дають змогу почуватися у безпеці. З Артемівська повернулися наші кореспонденти. Про життя міста на лінії фронту знає Артем Глебов. Вулицями Артемівська вже звично для тутешніх жителів ходять військові. Хлопці охоче йдуть на контакти і розповідають про війну. Утім, неабияк відчуваються їх переживання. Розповідають, як полишали Дебальцеве. Йшли цілу ніч пішки, кілька десятків кілометрів, долаючи річку вбрід. Кажуть, тоді навіть заздрили тим, хто потрапив у госпіталь напередодні. Ми не знали, що ми в кільці навіть були. Які хлопці хотіли в госпіталь лягати. Сказали, що вже дороги нема сюди, немає. Отправили три Урала, 200, 300. Лишилося 7 чоловік, які вийшли звідти, коли нас окружили. Ніхто не знав просто, що ми будемо виходити. Ми случайно, ну як, комбрігу велике, да. Щоб не він, не наш комбріг, 128. Всі би полягли там. Про інтенсивність обстрілів можна судити, від'їхавши з Артемівська. Ця школа знаходиться у 12 кілометрах від Дебальцевого. Відносно недавно тут був тил. Тепер вона вже за новою лінією фронту. Українські військові кажуть, останні бої ще раз показали, що вони воюють не з ополченцями. Місцевих швидше використовують як гарматне м'ясо. А за ними на броні йдуть добре підготовлені кадрові російські військові. 200, які провірялись, документи забирались. Луганська, Донецька область. Реально. А ззаді, ні. Дивіться, кому розказати? А ззаді стоять, так. Оце гуманітарка, що йде їм? Це йдуть боєприпаси. Боєприпаси йдуть, реально йдуть боєприпаси. Тобто, якби їх накрити, от тут конвой, який йде, типу гуманітарка. Гуманітарка ніяка не йде. Кому? Людям, людям допомагаємо ми. Тобто, що є нас, тушонки, банку даємо їм. А то, що вони там вони конвой, ще... а вони боєприпаси, просто вони боєприпаси. На військових жителі Артемівська дивляться з тривогою. Тут давно живуть в прифронтовому режимі. Під звуки канонади з машинами поранених, яких везуть з передової. З біженцями, з чергами жителів, підконтрольних терористам сіл та міст біля банкоматів. Про політику вголос говорити тут не прийнято. Хоча думки про те, кого підтримувати, розділилися приблизно 50 на 50. Опит ми обстріляли. М'ясокомбінат, ну, це саме, обстріляли. Там 7-літній ребенок погиб, і дівчинка погибла. Все. Що можна, це в школу попав. А якщо все-таки ДНР так вийде, тут буде, як будете до нього відноситися? Та Боже, збав ДНР, це ті. Ви що? Це бандити. Я ДНРовець. Я живу в республіці ДНР. З ними спокійніше, да? З ким? З ДНР. Звісно, спокійніше. Буде у вас ХНР. Або Новоросія, не знаю. Правда, робити якісь більш активні дії, поки в Артемівсько-українські військові сепаратисти не наважуються. Адже бійці зі зброєю в місті усюди. Солдати живуть у наметах, часто придбані волонтерами, через що до місцевого командування у них виникають претензії. Кажуть, навіть потрапити на територію частини їм не завжди вдається. Ми не жалуємося на умови. Ми розуміємо, що багато людей, немножко хаос, форс-мажор, це все ми розуміємо. Тобто на умови ніхто не жалується. Ну, простите, попасть на територію частини, даби віддохнути, я думаю, що ми на це заслужили і у нас є право. И вот эти закиды некоторых полковников, я не знаю, откуда они, ну, не наши, местные, наверное, там по поводу уставной-неуставной формы одежды. А где же вы были, товарищи полковники, когда люди в гражданке воевали там? І в тому, що їм привезли волонтери. Волонтери і зараз одягають тих, хто вийшли з-під Дебальцевого. Знову потрібні одяг, їжа, амуніція. Роботи багато, тож нині, кажуть, не до паніки.
Кто-то остался без генераторов, какие-то подразделения, кто-то остался без теплых вещей. У кого-то изношена форма, реально изношены там те же самые ботинки, там потерянные перчатки, спальные мешки и тому подобное. То есть все это опять приходится восстанавливать, то есть это надо. Этим надо обеспечивать, этим надо помогать. Относительно там какой-то истерики, дикой паники, ну, хорошо выходят тогда, когда войны нет. В буквальном смысле люди иногда выходят голые боссы, то есть без формы, без каких-либо вещей вообще. И поток на сегодняшний день такой большой, что ни одна государственная машина с этим просто справиться не может. Багато військових, які вийшли з-під Дебальцевого, вже здали зброю. Їх чекає довгоочікувана ротація і відпустки. При цьому частина бійців не приховує. Готові повернутися на передову. Утім, потрібно трохи перепочити. Артем Глєбов, Ірина Булакевич. Спеціально для ТВАЙ.